Анімована вистава «Падлючі лекції» на малій сцені молодіжного театру за твором класичної інтерпретації сучасного українського письменника Михайла Бриниха. Доктор Падлючі – це вигаданий персонаж, який розповідає своїм студентам про шедеври української літератури, висловлює власну думку, робить розбір творів на неймовірно смішному суржику. В ролі доктора перед глядачем виступила акторка молодіжного театру Юлія Матросова. Ну кому сьогодні був би цікавий некий данський принц? Його ж з духа. Галюни та прочені палатки нервної системи. Ну хто б тушився від цієї пошлішої історії про адюльтер? Про привидіння жажду помсти, якби не одна єдина мисль. Нащот буття. Під час моновистави стримати сміх просто неможливо. Глядачі із захватом слухають незвичайну лекцію від доктора Падлючі та діляться своїми враженнями. Необычный спектакль. Мы не ожидали, конечно, что придем именно на такой спектакль. Думали, какая всегда, но такой особенный. Понравился, в общем-то. Представляла, если на самом деле вот идут студентские лекции, сидят студенты, вот только что изучено какое-то произведение, и вдруг вот так вот выходит их лектор, любимый преподаватель, и рассказывает об этом, что по своими словами, ну это, конечно, сумбурно, смешно. Сама акторка, здається, дуже відкрита людина, адже виступати в малій залі перед публікою не так уж і просто. Але з'ясувалось, спілкуватись з журналістами дуже соромиться та відмовляється. Ні, не дає. Актори бувають різні, так. І Юля, просто мені здається, що вона не хоче руйнувати той образ і ту атмосферу в собі, яку вона створює до початку вистави, тобто то, з чим їй треба вийти до глядача. Та ми все ж таки йдемо до гримерки. Зараз ми все ж таки спробуємо записати інтерв'ю з Юлією, побачимо, все ж таки зможе вона нам не відмовити. Почти год прошел, прежде чем я за него взялась. Я просто сначала прочитала Бриниха, была совершенно в полном восторге. Очень очарована была этими текстами безумными, очень смешными, безумно смешными. Вот. И как-то так вот прошел год, оно так лежалось. Я думаю, ну как же, такой материал такой громоздкий. Думаю, я кого-то там позову своих ребят. Сказали, нет. Как-то основная масса, на кого я рассчитывала, сказали, нет, нам это не нравится. Она мне со мной, она как-то совпала. Налаштуватись перед виставою акторці допомагає її вірний друг Буча, який ділиться своєю неймовірною енергетикою та заряджає позитивом. Падлючі лекції тривають, тож відчути себе студентами, подискутувати про шедеври літератури великих письменників може кожен зацікавлений.